Ольга Федяк, она нам расскажет юморесочку. Я не юморесочку, а на прощание про любовь. Про любовь правильно. Часом так нам жорстоко, як на фронті бува. Стала ти одинока, ні жона, ні вдова. Як це гірко, я знаю, з неба чорним стає, хижий відчай вповзає, болем в серце твоє. Страшно, рідна, тривожно, залишилась сама, що ж придумати можна, як кохання нема? Вимагати поправу, у лице кип'ятком, написати заяву у профком чи в партком? Що ж, може бути, налякають його, допоможуть вернути до порога твого. Він прийде, збайдужилий, не твій, обійме лицемірно. Ну, навіщо такий? Тут риви скільки хочеш, не вернеш його знов. Люди, пам'ятайте, найстрашніший той злочин без любові – любов. Чуєте? Найстрашніший той злочин без любові – любов. Майте любов всі, але з любов'ю, інакше ніякої.